Книга, як відомо, це джерело знань, проте не всі люди можуть бачити букви, а самостійно читати можуть лише спеціалізовані книги. На щастя, в Мукачевській центральній бібліотеці є ціла полиця книг, написаних шрифтом Брайля. Вже кілька років в бібліотеці доступні для читання книги для людей з порушенням зору. Це книги, видані шрифтом Брайля. Це є соціально-освітній проєкт «Книга Брайлем», яка започаткована благодійною організацією «Фонд родини не читайло». Книги з'явилися орієнтовно в 2016 році, завдяки цій благодійній організації, ці книги нам були надані безкоштовно для бібліотеки. До нас надійшов лист, представники організації нас спитали, чи ми згодні, чи нам потрібні такі книги. Звісно, ми погодилися, і з того часу нам почали надсилати книги, видані шрифтом Брайля. Мало кому відомо, що такі книги є у вільному доступі і для різних вікових категорій. Є навіть книги ілюстровані для маленьких, де малюнок обрамлений крапками, і торкаючись його, діти зможуть візуалізувати. У нас понад 30 таких книг, виданих шрифтом Брайля. Книги для різних вікових категорій, від малесень, найменшої вікової категорії, і до старшого, не тільки шкільного віку, але і для старших людей. Книгу можна не тільки читати в читальній залі бібліотеки, а й взяти додому. Всі книги акумулюються в дитячій бібліотеці в читальній залі, як для маленьких, так і для дорослих. Це для того зроблено, щоб було зручно людям, щоб не треба було підніматися на другий поверх. І вони можуть прийти або скористатися читальною залою, або запишуть їм додому, взяти додому і повернути так само книжку можна до бібліотеки знову.